Всім привіт! Дівчата, а коли ви останнього разу були в солярії? А чи задумувались ви над тим, корисно це чи шкідливо для вашого організму? На наш час існує багато міфів навколо солярію. Отож, давайте розбиратись. Перший міф – це думка про те, що солярій сприяє підвищенню виділенню вітаміну D в організмі. Насправді це не так, оскільки вітамін D утворюється під дією сонячних променів, тобто довгих променів. В солярії ми ж маємо короткі ультрафіолетові промені, які ніяким чином не сприяють підвищенню рівню вітаміну D. Наступна думка – це те, що солярій допомагає для лікування шкірних захворювань, таких як акне. Насправді це також, на жаль, не так, оскільки на фоні засмаглої шкіри акне виглядають менш помітнішими, але причина утворення захворювань шкіри не забирається. Також існує міф про те, що перед тим, як відвідувати пляж, потрібно відвідати солярій і підготувати таким чином шкіру до засмаги. Насправді це також не так, оскільки солярій створює штучну плівочку на нашій шкірі, і внаслідок цього частота опіків і вірогідність опіків, які ви отримуєте на пляжі, підвищується майже в 2 рази. Солярій збільшує вірогідність утворення злоякісних пухлин шкіри, таких як базально-клітинна карцинома, плоско-клітинна карцинома та меланома. Також відвідування солярію збільшує кількість телеангіоектазій, це розширення підшкірних судинок шкіри. Також солярій сприяє еластозу, це руйнування колагенових та еластичних волокон шкіри, внаслідок чого утворюються зморшки. Також солярій викликає фотостаріння шкіри, і тому деякі дівчата у 20 виглядають на 40. Що варто пам'ятати? Засмага – це захисна реакція нашого організму внаслідок руйнування зовнішнього шару епідермісу. В наш час модно бути не засмаглими, а здоровими. Тому рекомендую всім дбати про своє здоров'я, про свою шкіру, вчасно проходити профілактичні онкологічні огляди та не забувати використовувати засоби з SPF.